si chiude di solito, e se c'è vizio poi nel posto nuovo Великого князя Володимира. Чому це дата для нас така знаменна? Тим, що історію Русі України, власне нинішньої України, ми повинні розділяти на два періоди – до Володимира і після Володимира. Я взагалі вивчив історію України ще із першого століття, після Різдва Христового, коли на українську землю вступив, прийшов до самого Києва і там на Київських пагорбах побував апостол Андрій Первозванний. Саме з цього починається історія християнства на українській землі. Друге тисячоліття, щоб взяти 588 рік як хрещення наших земель Русі, теж, власне, знаменовується тисячолітнім періодом, коли через тисячу літ Україна знову здобула свою державну незалежність. А вхилення Володимира Великого ми відзначаємо на державному рівні, на церковному рівні, тому що він своїм подвигом, подвигом вибору християнської віри як віри державної, об'єднав усі з різними культурами, рівні мовами, побутом слов'янського народу на одну велику могутню державу, власне імперію, найбільшу і по території, і по кількості населення на той час. Саме вибір християнства, саме християнська віра, відповідно і церква, заклали фундамент і стала основоположною у природженні слов'янських племен єдиної української нації, єдиної української народи. І ця державотворча основа, яку заклав великий князь Володимир, дала можливість нашому народу не тільки вирости в нації, а й зберегти ці державотворчі набутки власного кроку, витримати усі ті негаразди, всі ті перепеті, які трапилися на його долі впродовж тисячоліття. Те, що наш народ майже 700 років був підневільним різними іншими народами, але він завдяки християнській вірі витворив українську цивілізаційну культуру, яка і дала можливість народу зберегтися як народу, як нація, таких величезних територій.